На Сумщині рятувальники ліквідували пожежу, яка призвела до трагедії. Вночі на службу порятунку 101 надійшла інформація про загоряння приватного будинку в селі Сваркове Шосткінського району. На гасіння прибули пожежники міста Глухова та селища Шалигіна. Вогонь охопив дерев'яний будинок по всій площі. На веранді було виявлено тіло 69-річної господарки. Пожежу вдалося локалізувати, загоряння приборкали.